Здоров'я. Державна Луганська обласна адміністрація працює, державні органи виконують свої обов'язки. Ми координуємо та забезпечуємо евакуацію всіх бажаючих. Наразі здійснюється співпраця з залізницею, Укрзалізницею, яка на наші запити подає евакуаційні состави. Якихось обмежень нема, всі бажаючі можуть виїхати. З собою потрібно мати там речі першої необхідності та документи. Кожен день на сьогодні організовано евакуацію. Наразі сьогодні з 3 до 5 буде подано потяг в Лисичанськ та Рубіжне. Всі бажаючі можуть приєднуватися. Ми організовуємо централізований вивіз дітей та людей, які звертаються в громадах. Будь ласка, слідкуйте за інформацією, яка розміщується на офіційній сторінці Facebook ОДА. Там буде більш коректно вказано дати та сроки, якщо буде приноситися потяг. Ми розуміємо скрутну ситуацію, яка є в державі, і саме залізниця коригує, виходячи з оперативної обстановки на території Луганської області та іншої території України. Ми бачимо, що ворог атакує по всій території України. Ми не здаємося, наші збройні сили потужні, віримо в них. Також нагадую всім, що працює територіальна оборона. Всі бажаючих запрошуємо приєднатися до територіальної оборони. На сайті ОДА, на сторінці Facebook розміщені плашки, де є номери телефона, куди звертатися. Спрощена видача зброї. Будь ласка, всі, хто бажає приєднатися до територіальної оборони, всіх чекаємо. Не падаємо духом, не панікуємо. Ситуація скрутна, але контрольована. Саме важливе зберігати спокій. Паніка – це наш головний ворог після Російської Федерації. Дякую. Рядом зі мною знаходиться Олегчалий Олександр. Будь ласка, представ. Олександр Миколаївич. Він нам розкаже, доповість про перебіг евакуації. Так, наразі вчора було евакуйовано 200 діток та 38 супроводжуючих. Це дітки, які потребують спеціального догляду та супровіду. Вони були евакуйовані о 15:10 зі станції Лисичанськ. Також завдяки домовленостям з Укрзалізницею було надано два евакуаційні потяги, які були відправлені з міста Лисичанськ до західних областей України. Сьогодні є домовленість про подачу ще одного евакуаційного потягу. Оперативний черговий департамент, де узагальнюється інформація щодо всіх бажаючих виїхати та проводиться інформування населення про подачу цих потягів. Також я хочу нагадати про можливість встановити на мобільний телефон додатку «Увага Луганщина», на яке може подаватися оперативна інформація. І всі бажаючі, у яких встановлений цей мобільний додаток, її будуть отримувати вчасно. Чому це досить важливо? Тому що у зв'язку з можливими змінами у розкладі руху поїзду буде змінюватись і подача евакуаційного потягу. Це можливо, зміна. І всі, у кого буде встановлений цей додаток, отримують вчасне повідомлення і можуть скоригувати маршрут руху. Нагадую всім, що були випадки, коли люди сідали в потяг і потім телефонували і казали, що ми сподівалися їхати у місто Дніпро. Ні, всі потяги, які йдуть зі станції Лисичанськ, йдуть в напрямок Західної України. До Дніпра вчора була інформація щодо можливості виїхати власним транспортом. Тому будьте уважні і читайте ті повідомлення офіційних джерел на сайті, на сторінці Фейсбук від офіційних осіб Луганської адміністрації або скористуйтесь додатком «Увага Луганщини». Дякую. А перші потяги вже доїхали до місця призначення? Ні, ще в Русі. Ще в Русі. Вони зараз десь стоять чи вони рухаються? Наскільки зараз в безпеці перебувають наші люди, які виїхали з Луганської області? В абсолютній безпеці вони рухаються в поїзді Укрзалізниці. Сьогодні з утра передали контакти тих супроводжуючих діток до приймаючих областей, до ДСНС. Також передали контакти евакуаційного поїзда. Є там особа, яка ініціативно є там лідером, є її контакт, який було передано для зустрічі у місті Львові. Ну, тобто під обстріли не потрапляв так. Потяг, не було жодних провокацій, нічого там, так. Все нормально. Так. Все. А яка ситуація зараз у нас в області? Старобільськ, Щастя, Біловодськ, Північ. На сьогодні ситуація
не проста та напружна. Працюють Збройні Сили України. Наразі представників збройників з нами сьогодні нема. Може, будуть пізніше. Всі коментарі по цих питаннях зможуть надати вони. Саме про як працюють усі служби. Служби працюють, ДСНС працює, лікарня працює, швидкі їздять, ніяких перепонів до цього нема. Єдине питання – місто Щастя, де ситуація дуже-дуже важка та не прогнозована в плані обстрілів зі сторони окупантів. Тепло, вода, світло. Напружена ситуація. Щастя. Щастя. А в інших населених пунктах в області, які піддались вже атаці? По оперативним даним, усюди, де відмикають світло, виїжджають групи, які відновлюють постачання. Наразі ситуація в області без світла у нас тільки щастя. Щастя і на ранок ще була, вибач, доповню, Станиця, але повинні були відновити. Тільки два потяги вирушили на Західну Україну поки що. Так, я хочу зауважити. Це... Дивіться, у нас, помимо тих поїздів, які рухаються за графіком, їх ніхто ж не відміняв. Ми стикнулися вчора ввечері з Ворубіжними, що на станції залишились люди, які чекали потягу на Київ. Рейсового потягу, так. Перша партія сіла в потяг, який йшов на Хмельницький. Ми домовились з Укрзалізницею. Два потяги евакуаційних подавались вчасно. Перший був загружений там відсотків на 80, другий потяг був менше груд, менше там майже пустий, виїхав з Рубіжного. Тому потягів достатньо, вагонів достатньо, всі ж бажаючі можуть приїхати до станції Лисичанська або Рубіжна і евакуватися без яких проблем. А сьогодні буде поки що тільки один потяг? Так. Якщо буде додаткова необхідність, ми будемо це питання вирішувати. На сьогодні, я ж кажу, що нема такого масового навантаження на подвижний состав, тому ми додатково не замовлюємо. А ті, хто не можуть доїхати до Рубіжного або Лисичанського, звідки там прямують потяги, Сєвєродонецька евакуація здійснюється з якогось міста? Значить, Сєвєродонецьку було визначено місце посадки Льодовий палац спорту, де стояли автобуси, але за інформацією декілька осіб всього їх скористалося. Також органи місцевої влади на місцях координують свою діяльність. Наприклад, я знаю, що сьогодні Щастівська районна державна адміністрація інформує свої райони про те, що буде здійснено виїзд з міста Новоайдар. Так, тобто займаються. А скільки усього людей вдалося евакуювати на цих двох потягах? Є ця інформація в Фейсбук, я не хочу зараз, щоб вона була неправдивою, не можу прямо так зараз. На сайті буде ж адміністрація, є інформація. Сьогодні. В останній потяг, я знаю точно, що ми посадили около 125 людей. Це 24 дитини, провозуючи з міста Щастя, інтернат. Були діти від 1 до 9 класу. Це те, що стосується по потягу, який поїхав на Львів. На потяг, який з Рубіжного виїжджав на Херсон, да? На Херсон, на, ну, плановий, який по графіку рухається, було посаджено 200 людей. Тобто Укрзалізниця пішла нам на зустріч і саджала до потягу людей без куплених білетів за нашим запитом. Колеги, ще є запитання? А в случае отключения интернета и сети, как действовать людям, куда обращаться? Вы просто все коммуникации связаны с интернетом. Дивіться, є стаціонарні телефони, є телефон чергового, який координує цю роботу. Де їх взяти? Де вони написані мені ці телефони? Будь ласка. Так, на жаль, що якщо відключиться і мобільний зв'язок, і інтернет, люди дуже привикли ними користуватися, то комунікація буде декілька ускладнена. Наразі оперативний черговий департамент працює в цілодобовому режимі. Його телефон стаціонарний 4-11-03. 4-11-03. Так, 064-52-4-11-03. Також є всі мобільні телефони всіх операторів. Він визначений як пряма лінія і є на сайті облдержадміністрації. Але прохання до людей, до наших мешканців, не звертатися
ну, по питанням, які не досить важливі. Наприклад, звернення, я приведу приклад, що я купив потяг до Києва, він у мене є, але мені потрібно їхати до Львова. На яким потягом мені краще їхати? Ну, ми ж всі дорослі люди. Черговий отримує близько 20 дзвінків, там, одночасно йому дзвонять на мобілі, на стаціонарний. Давайте будьте дорослішими і звертатися допомогою, яка вона нам дійсно потрібна, якщо вона нам дійсно потрібна. Також діють органи місцевого самоврядування, які також ведуть цю роботу системно і розміщують у себе інформаційні листи, інформаційні телефони, до яких можна звертатися. Вони в оперативному режимі передають нам всю інформацію про необхідність евакуації людей з того або іншого району Луганської або міста Луганської області. Ми вже збираємо, координуємо і намагаємося надавати або транспорт, або домовлятися, щоб їх туди вивезли саме до ЖД вокзалів. Коли, будь ласка, запитання. Чи щодо евакуації, чи ви працюєте, співпрацюєте з або українським Червоним Хрестом, Міжнародним Червоним Хрестом, і чи вони, може, попереджують російських сил, що там діти їдуть на поїзді? Співпраця у нас здійснюється. Дякую за запитання. Співпраця здійснюється. Наразі війська Російської Федерації не надають зелених коридорів для вивезення, безпечного вивезення населення та дітей. Міжнародні організації саме учора з міста Щастя Пролісок вивіз дітей з інтернату 24 особи. Міжнародники працюють, УКБ залишилося в місті, вони допомагають в наданні оперативної допомоги. Так, міжнародники працюють. І ще одне питання. Вчора були вибухи. Чи люди страждали, чи були ранені, забиті? Всі постраждалі отримали оперативну допомогу, направлені до лікарень. Ми зі свого боку всі пожежі, які були утворені, направляли пожежників, які гасили і боролися з цими враженнями. І скільки людей? Наразі не можу вам точно сказати про кількість уражених. Додаткову інформацію надамо через прес-службу. Колеги, ще є запитання? Скажіть, будь ласка, на Донеччині також така низька, низький рівень евакуації, тому що спостерігаємо, що дійсно потяги вони напівпорожні, так, Андрію? Ти також бачив, що порожній потяг пішов. На Донеччині також люди залишаються вдома? Ну, ми не можемо... Ну, контактуєте з Кириленком? Ми контактуємо з сусідніми областями. Ну, наразі Донецька, Луганська область живе в цій ситуації вже 8 років. І стали її яйця. Да, у людей вже імунітет до цих дій. Тобто евакуюються, по суті, ті люди, які постраждали внаслідок бойових обстрілів, або в них дуже складна ситуація, і вони покидають Луганську область. Я вам скажу так, я зв'язався з Києвом, коли почались обстріли. Говорить, виглядаю з вікна, говорить, залишились тільки донецькі номери під вікнами. Тому ну, ми вже, я ж кажу, ми вже звикли до цієї ситуації. Це дуже погано, що ми до неї звикли, але наразі це факт. Колеги, наступне запитання. Якщо запитань більше немає, брифінг закінчено. Дякуємо, спікери. Колеги, дякую.